1015 році, саме в цей день, князь Володимир упокоївся у місті Берестові, що під Києвом, і після того церква встановила традицію вшановувати його в цей день пам'ять. Також в цей день ми вшановуємо великий подвиг, який вчинив князь Володимир, це охрестивши Русь. Ціннісний вибір ніколи не буває простим. Хрещення князя Володимира і, відповідно, християнізація Київської Русі – одна із визначних подій в історії Русі України. Прийняття монотеїстичної віри на державному рівні – це стратегічний хід. Християнство закріплювало чітку ієрархію у феодальній Русі і вводило сильно багато тоді давньоруську державу до європейського простору. Якщо об'єктивно дивитися на даний процес, то швидше за все велика імперія, потужна імперія, Візантійська імперія, яка була сусідом Київської Русі, була зрозуміла, що зручнішою йому для наслідування. Християнська ідеологія дозволила йому все ж таки об'єднати під ідеєю одного бога влади одного князя. Верховного князя, центрального князя Київської Русі. І відповідним чином, скажімо так, зміцнити центральну владу. Відтоді грецькі церковно-мистецькі канони та освіта, нашаровуючись на слов'янський світогляд, створили оригінальний культурний симбіоз, нині знаний у мистецтві як давноруський стиль. В історію князь Володимир увійшов як далекоглядний політик і міжнародний діяч, один із фундаторів Східної православної церкви. Він серед перших у православ'ї, хто був проголошений не просто святим, але й рівноапостольним. Бо його роль у поширенні вчення Христа на руському просторі можна прирівняти до діяльності учнів Христа. Сьогодні ж свято Володимира, який хрестив Київську Русь. Це ж наші традиції все-таки. Ми православні християни і обов'язково повинні поважати всі свята і традиції наших предків. Князь Володимир хрестив Русь. Це він подолав таким чином багатобожжя, язичництво в той час було на Русі і з тих пір запровадив християнство на Русі. Дарина Денисенко, Максим Захарченко для інформаційного випуску.